Учні Костянтинівського ліцею «Ерудит» поспілкувалися із воїнами АТО. Зустріч відбулася напередодні Дня Збройних сил України. З цього приводу школярі підготували концертні номери та подарунки для воїнів. Першою до захисників вітчизни зі словами привітань звернулась директор ліцею «Ерудит» Світлана Наліпа. Побажати вам, ну, по-перше, миру, тому що це найголовніше для нас усіх сьогодні. Хочу побажати вам, щоб у вас був вдома надійний тил. Хочу побажати, нехай всі ваші мрії справдяться і щоб у вас ніколи не опускалися руки, щоб у вас завжди були ті, хто готовий вас підтримати і оцінити вашу справжню, мужню, чоловічу працю. Зі святом вас! Діти співали патріотичних пісень та демонстрували яскраві танцювальні композиції. Особливо присутніх розчули в лист школяра своєму родичу, який боронить країну у зоні АТО. Дякую тобі, що силою свого духу, зі зброєю в руках, ти захищаєш рідну землю. Мабуть, нема таких слів, які б допомогли в повній мірі виразити мою любов і вдячність. Привіт від бабусі і дідуся, від мами і тата, Катрусі і Валентина. Будь ласка, бережи себе. Скоро на нашій землі запанує мир. Твій племінник Максим. Така увага від дітей дуже порадувала присутніх. Так волонтер Галина Микитинець від щирого серця подякувала школярам за їх небайдужість та наголосила, що більшість мешканців міста та району роблять особистий внесок у перемогу. Волонтери би нічого не змогли самі. Це весь народ, розумієте, у нас весь народ волонтери, тому що кожен рисунок, кожна банка варення, меда, неважно чого, кожна гривна, принесена і дитинкам, була передана волонтерами. Ми просто передаточний механізм, який туди це відвез. Тому спасибо всім вам. Воїн АТО Віталій Доновський наголосив, що кожен дитячий малюнок та лист надає солдатам наснаги у боротьбі за мирне майбутнє. Лише от в такі моменти ти розумієш, да, заради чого це все. Що от, коли бачиш ваші дитячі очі, да, коли посмішки бачиш, ти розумієш, що все було не задарно. Приїхавши звідти за то, я з собою привіз кілька речей. Це був прапор, там всі хлопці, наш державний прапор, всі хлопці порозписувались. Ми коли прощалися, да, всі, хто залишився, ми там вписали адреси загиблих хлопців, щоб до них навідуватись, і порозписувались якимись побажаннями. І в мене був маленький пакуночок, він зі мною пройшов всю війну, я вам зараз покажу. Я взяв його сюди. Тут, крім іконки, да, осколка, який мав мені скоротити життя, ще є листи дітей, є малюнки дітей. Да, от я їх завжди на груді носив, на грудях, під бронежилетом, да, і мені було як оберіг. І от вони в мене лежать, я їх бережу з вашими побажаннями дитячими. Да, це для мене було найдорожче. Слова подяки воїнам АТО також висловила заступник Костянтинівського сільського голови Юлія Дузь. А школярі передали до зони АТО прапор України та обереги, зроблені власними руками.